Депутатський склад Житомирської міської ради оновився і омолодився. Наймолодшому депутату Антону Раковичу щойно виповнилось 22, і він всерйоз націлений на роботу. Я вважаю, що немає такого поняття наймолодший, найстарший в роботі, правильно? Тим паче, що вік ніколи не був ознакою розуму чи мудрості людини. Ви знаєте, я коли спілкувався зі своїми виборцями, мені також задавали такі питання, і я завжди відповідав так, як сказав перший президент Чехословакії та Чехії Вацлав Гавел: краще 5 років помилок, ніж 50 років саботажу. Обранець із найбільшим депутатським досвідом Володимир Башик. На новий склад міської ради він дивиться з оптимізмом і зізнається, ці місцеві вибори видались чи не найважчими. Досить таки складно було, тому що якщо раніше, до речі, це вже 7-е скликання, я депутат, якщо раніше я вигравав на окрузі і більше питань не було, то цей раз треба було ще набрати досить великий відсоток, щоб попасти в депутати. Склад депутатів значно став молодше, і я думаю, що, звісно, і він буде працювати якраз на благо наших жителів міста Житомира. Незалежно від віку, депутати сходяться на думці. Рада працюватиме ефективно, якщо кожен забуде про партійну приналежність і налаштується на роботу. Думаю, що все буде добре, ми будемо працювати. Навіть залог успіху – це якщо ми будемо працювати, тільки тоді ми зможемо щось в певній мірі щось змінити в нашій країні, щось досягти. Головне, щоб ми одне одного чули і ми працювали. Незалежно від партії, саме головне – працювати на місто. Менше демагогії, більше роботи. Оце буде основний принцип, так? І я в цьому будинку із 92-го року, так, фактично заступником прийшов сюди. І я бачу сьогодні оновлений склад, так, дуже багато нових молодих депутатів, і ще очі горять, так, мабуть, щось ми зробимо конкретно. Якщо ми дійсно настроїмося на робочий лад, то це буде користь для міста. Політику треба залишити там, на вулиці. Там, на вулиці, двоє молодих депутатів залишили свої велосипеди, на яких приїхали на сесію. Колись вони пропонували пересісти на двоколісного меру Дебою. Зараз власним прикладом показують, їздити у міську раду на велосипеді реально. Ми не в честь чого, ми завжди так їздили і продовжуємо це робити. Тільки сьогодні якби дощ зірвався, непогодно. В цьому є певний символізм, ми обоє були одні з тих, хто підписав меморандум про розвиток інфраструктури в місті, та, і треба було показати містянам, що ми якби не забуваємо власних обіцянок, ну і своїм прикладом показуємо, що попри погоду, якби велотранспортом можна користуватись, і це здорово. Вони самі крутять педалі і іншим депутатам радять, і обіцяють, на наступне пленарне засідання знову приїдуть на велосипедах.